Привіт всім! В одному відео я показував, як в мене інвертор DEA відключає час від часу або ж з певною регулярністю мережу. І як виявилось, проблема була от в цьому АВР. Тут відходила одна фаза і, власне, без фази на трифазному інверторі рахую, що немає напруги. От я його демонтував. Видно, трохи якісь є, але зовсім трохи. От там от видно є коричневе. Сьогодні ми розберемо цей АВР і подивимося, що в ньому всередині, чи вартий він був взагалі своїх грошей. Модифікація цього АВР 125 ампер, 220 вольт. Давайте розберемо і подивимося, що всередині. Зняв кришку. От що я бачу. Тут такі, вони м'які, але такі доволі потужні ці шини з'єднання. І три такого світлого кольору, а ця видно, що метал перегрівався. Тут видно, але при цьому не видно якихось пошкоджень чи наплавлень. Єдине, що видно, отут на релюсі, на самій, є якась підгорілість. І відчувається такий легкий запашок паленого. Зараз спробую розбирати цю частину силову і подивимось, що там могло статися знизу. Зняв оцю передню кришечку і дивіться, що тут я побачив. Бачите? Бачите, контакт. Ось чому в мене не було фази. Зараз буду розбиратись, що могло статись, чому він не доходить. Там от внизу є якесь наплавлення теж, як ніби шматок пластика поплавився. От там от внизу, дивіться. Продовжуємо розбирати. От підлізу туди в самий низ і викрутив два гвинта. Один з цього боку, інший з цього. І будемо знімати оцю кришку. Ось так. Тепер ми дісталися до котушок, до механізму, який перемикає. І тепер треба розібрати далі, щоб мені дістатися от до того наплаву. Так, далі повиймав оці пружинки з направляючими. Ось тут вони були. Тут і тут. І повідкручував катушки. Одну і другу. І тепер треба це все зняти
От вивільнити оцей ріг. І ріг треба прокрутити. Тоді, отут дивіться пази. Отут видно. Оцей паз, оцей зріз, він має стати вертикально. І тоді це все вийметься. Вийметься, я отримую доступ туди, куди треба. Ось так, дивіться, покажу цей момент. Ось вивільнили оцей ріг, тому що він не знімається, не викручується, що в принципі не добре, бо було б тоді все набагато простіше. Розбирати не довелось б все розбирати отак. Ну але як є. Значить, вивільнили. Тепер ось він теж тут зріз цей. Треба провернути. Так. Не сильно воно хоче провертатися. Дивіться. Так, тоді викручую всі ці болти і, можливо, ці пляшки повиймаються. Після того, як вийняли всі контакти, ось в такому вони стані. Бачимо, той ось він сильно підгорів, але і от ці два теж так трохи попідгорали. Ось перемички наші теж, ось вона підгорівша. Ну і сам корпус постраждав. Тепер ми можемо вийняти серцевину. Як я і говорив, провертаємо і вона легенько виймається. Ось воно, дивіться. Ну, все, що я можу зробити, це зараз випробувати паяльник по пластику і максимально це виправити, скільки я зможу. І збирати назад. Ось так, паяльником порівняв більш-менш, наскільки зміг. Ніби як рівно. Треба зібрати і буде видно тоді, буде воно працювати чи ні. Тому збираю все назад, а перш ніж збирати, треба оці контакти, з ними треба щось робити.
Дивіться, оцей контакт, тут йому вже все. З ним нічого не зробиш, я не знаю, що йому робити. Там прям така яма в ньому утворилася. Бачите? Його треба міняти. Або якось відновлювати ці контакти, тому що там, ну, це вже мідь під ним, але ж там покриття нікелеве або срібне, я не знаю, яке там у нього. Тобто по-нормальному його зачистити і покрити його цим покриттям, але ж де його взяти таке, я не знаю. Хто знає, може стикався, напишіть в коментарях, тому що купити контакти, я не знаю, я не знайшов, де їх можна купити. Є в мене ідея, є в мене отакий припой. Він, ну, ніби як м'якенький, але він тут схоже свинець. І коли його припаяєш, його вже навіть на 500 градусів він не розтоплюється. Думаю, може підійде, але навряд чи. Якщо буде іскра, він все одно розляпається, все злипнеться. Може і спробую. Як варіант, я просто не бачу іншого варіанту. Спробую, а потім я його підключу і буду експериментувати. Що буде з цим оловом під навантаженням. Розляпає воно його чи ні? Не знаю. Хоча якщо воно прогоріло, дивіться, мідь прогоріла, ну то олово, вочевидь, що воно. Відкидаємо цей варіант. Але вирівняти його все одно треба, інакше толку з цього немає. Так, зібрав механізм. Тут, ну, скажу відверто, що розбирати, що збирати доволі просто. Тобто не треба якихось особливих приладь. Все, що мені було потрібно, це викрутки, плоска, хрестова, отакі коноси. То і все. Пінцетом трохи ковиряв. От. Але вийшло так собі. Через те, що тут контакти, от я вже показав, вони зношені. І з цим вже нічого не зробиш. Тобто це реле, його просто викинути на сміття, не дивлячись на те, що воно робоче. В принципі, все так тугенько ходить. Але пропрацює воно надовго, тому що немає оцього нікелевого чи срібляного, яке там покриття, от видно мідь на контактах. Якби знайти можливість зашліфувати його і вкрити заново цим нікелем, тоді б воно працювало і далі. Якщо хтось знає про таку можливість, напишіть про це в коментарях.
Ну, я збираю далі. Подивимося, що з того вийде. Так, скрутив все на місце. Значить, яка моя думка про це реле АВР Thomson? Ну, виконано воно доволі якісно і воно дійсно працювало так, як треба. Але пропрацювало, як бачите, 1 рік і один контакт залип. Не знаю чому. Припускаю, що все-таки там був якийсь недолік, брак, може якась подряпина на тому нікелі. Ну і висновок такий. Якщо знайти можливість ці контакти відновити, воно і далі буде працювати. Інакше ж це сміття. Сподіваюсь, вам це допоможе зробити вибір, або ж зрозуміти, от якщо у вас працює таке реле, на що воно здатне і чого від нього очікувати. Я дякую вам за увагу. Пока-пока.